Студентська краса «Студміс-2019» обрала конкурсанток. Участь у кастингу взяли 38 дівчат віком від 16 до 26 років, які навчаються у вінницьких вишах і мають зріст не менше, ніж 160 сантиметрів. В результаті журі обрало 12 фіналісток, які 16 травня змагатимуться за шанс представляти Вінницю на всеукраїнському конкурсі «Студміс Україна». У фіналі дівчата презентуватимуть сукні від українських дизайнерів, а також свої таланти. Нововведенням у конкурсі є те, що не буде дефіле в купальниках. Нагадаємо, що в конкурсі краси «Студміс України» 2018 перемогла студентка Вінницького медичного університету Богдана Плотниця, яка війшла в топ-5 міжнародного конкурсу «World Miss University».